Адже розуміє, що без нього буде вкрай важко. Олександр Драгович. Ну, і так, якщо брати за фактурою, то він на воротаря найбільше схожий. Рибка, який відбив пенальті від Коларжа в матчі з Вікторією, Пельзень в останньому контрольному поєдинку, який не завершився. Зараз теж в розпачі, адже... Отже, Серна проти Драговича. На лінію потрібно відійти, можливо, не так добре знає, де має розташовуватися воротар. Даріо Серна без проблем переграє.